Можна розмістити коньковий прогін, закріплений за внутрішні трі ферми крокво з випуском 50 см на фронтон, щоб можна було оперти на нього і маурлат крокво для фронтону. Ой, Ігор, вибачте, щось в мені важко це зрозуміти, що ви хочете. Я можу догадуватися, але щоб на зовнішніх кроквах не робити затяжки і подальшим їх обслуговування. Зовнішні крокви ті, котрі будуть на вулиці, я так розумію. Ну, дивіться, на зовнішніх кроквах навіть ми іноді не робимо затяжки. Ну, вона добре, коли є, але коли по естетиці вона зайва, ну, то можна не робити. Там нічого такого страшного нема навіть. Ось. Чи можна розмістити коньковий прогін, закріплений за внутрішні три ферми кроку з випуском на фронтон? Ну, давайте так, якщо я правильно вас зрозумів, я намалюю схему, так, ну, в нас, наприклад, є один фронтон, інший фронтон, це переріз, так, і ми збираємо з вами ферму. Якщо ферма буде розрахована так, що вона витримує ці навантаження, тобто ваш прогон, він не збирає на себе навантаження, а ферми збирають. Як це пояснити? Ну, наприклад, частіше роблять як? Кладуть сюди якусь моцну балку, так, і на неї потім спирають з боку, коли поглянемо, да, то от кроква, де зарізка, потім зарізка в зоні маурлата. Кроква пішла далі. От ця схема, коли ми на балку спираємо крокву, даємо на неї навантаження, то балка тримає всі ці навантаження. Тобто, отак. Але дійсно є такий варіант, зветься коньковий прогін. Так, коньковий прогін, він має інший вигляд. От запам'ятайте, як виглядає оця балка. А коньковий прогін, він ось так. Бачите? Тобто в нього немає задачі збирання цієї нагрузки. Тобто в такій схемі дійсно є затяжки, вони формують нашу ферму. Формують нашу ферму, і наш коньковий оцей прогін, він може бути матись переріз крокви. Ну, зазвичай так воно і є. Ось в нього немає завдання всю нагрузку, все навантаження на себе брати, так, разом з кроквами і тримати. Тому ця балка, вона така більш ізящна. Але все ж таки із-за того, що у вас є точка втримання, в даному випадку ваша ферма буде отак от виглядати, так, то виходить, що дійсно оці відстані, вони невеликі. І оцей коньковий прогін, він дійсно може працювати тут з боку як консольна балка. І на неї ви можете спирати крайньою потім крокву. Дивимось з боку, як це виглядає. Якщо всередині ми маємо ось таку от ферму, так, і вона працює як? Що ми даємо навантажені вітрові нагрузки, снігові, собственно маса, так, і ми збираємо, тут в нас на розтяження бантина працює, ось, ми маємо з вами нероспорну систему, то дивимось на крайню кроку, ось на цю кроку дивимось, ось на цю кроку, то вона може виглядати ось так. І тут немає затяжки. Бачите? Тобто її нема. І з точки зору конструктиву це не ферма.
Але і наслонною кроквою її теж важко назвати. Чому? Тому що коньковий прогін, він проходить ось тут, ось так. Бачите? Ось, і виходить так, що якщо ми ось тут робимо з вами на маурлат, спираємось на цих краях, то цю схему не можна назвати наслоненими кроквами. Не можна, тому що оцей вузол, він ну, неправильно сформований, тут немає горизонтальної площадки іншої. Якщо він буде прогибатися, то ця кроква буде йти сторону праворуч в даному випадку. Ось і виходить так, що оці крокви вони тримаються за счет того, що коли ви формуєте свій дах, ось тут ви збираєте обрішітку, і потім ця кроква вона фіксується до цієї обрішітки. Зрозуміло? Оцю кроку не можна назвати самостійною конструкцією. Вона тримається все ж таки більше за счет того, що ви через вашу обрішітку отут фіксуєте її. Зрозуміло? Тобто ви в роботу включаєте додатково обрішітку. Тому вона, обрішітка повинна бути достатньо міцна. В старих будівлях в цих місцях обрішітка мала сплошний настіл, тобто сплошну доску. Зараз обрішітки, наприклад, під металочерепицю, там брусочок, да, там шагом біля 330-320 міліметрів. Цього недостатньо. Просто не витримує воно того. Тому тут питання таке. Якщо ви додатково, дивимося зверху, давайте тут збоку, да, якщо у вас йде рідко брусочок, а вам треба оцю кроку візуально зафіксувати, то краще ось тут от додати додаткову обрішітку. Або дошку, або сплошну забити. Тобто тут же треба дивитися архітектуру, але треба додати додатково дерево, щоб воно вмикалось в роботу. Частіше все ж таки оця от крайня кроква, вона має переріз не такий великий, як звичайні крокви. Тобто вони зазвичай, така дошка, вона простіша. Там, наприклад, 40 на 120, там 30 на 120. Вона носить більш таку декоративну функцію. І для того, щоб обрішітка, вона не прогибалася, і щоб додати їй додаткову жорсткість, то ставлять оцю от крокву. Тобто її не можна назвати цей елемент повноцінною кроквою. Це більш лобова дошка, так скажемо. Але візуально так, може виглядати як кроква. Ну, працює вона трошки по-іншому. Зрозуміло? Я сподіваюся. Давайте я вам зараз відкрою креслення одного маленького будиночку. Заждіть, секундочку, не розбігайтеся зараз. Я вам креслення покажу. Просто хлопці дах зараз тільки-тільки збирають. Тому, на жаль, я вам не зможу фото показати, але на кресленнях. Да, це воно, дивіться. Ось, бачите? Отак от виглядає обрішитка, коли от нам потрібен такий елемент. Ви бачите, да, що по краю йде додатково, в сплошну забивається ця дошка, і вона спирається, якщо ви будете уважні, дивіться, вона, ось наша крайня кроква йде, ось тут спирається на фронтон, і кроква там йде, і ось тут ще одна кроква, бачите? Тобто обрішітка повинна опиратися на дві крокви і крайню вашу кроку, ну, будемо звати її кроку, гаразд, або лобова дошка. Ось, чому на дві? Тому що вони працюють консольно. Дивіться. Ой, хлопці, будете ви мене знову ругати за те, що я так довго вам відповідаю всім. Мені ж хочеться, щоб ви ще з розумом підходили до будівництва.
сподіваюся, що мої підписники з розумом підходять, коли йдуть голосують. За партії, да, за президентів, блін. Хочеться на це сподіватися. Ось тут стіна. Пардон. Ось тут стіна. Ось тут ефективний утеплювач іде. А ось наша обрішітка. Бачите, фіксується тут, фіксується ось тут. І оцей елемент, він повинен витримувати оце навантаження. Він працює як консоль. Зрозуміло? Тобто ми формуємо дві точки опору, а цей край просто як консоль. І оцей елемент, він додає нам цю жорсткість для того, щоб не було цієї волни, тому що ця дошка її може покрутити. То щоб цього не було, то ставлять цей елемент. Зрозуміло? Ось таке воно принципово підхід до формування цього вузла.